І ми перериваємо нашу трансляцію для термінового повідомлення. Шановна громадо, любі глядачі, мої співвітчизники, я йду в президенти. Впевнений, що люди мене підтримають. Жуй сраку! Перепрошую, це була проплачена моїми конкурентами інформаційна атака. Отже, я балотуюсь в президенти. Чи буду я гарним лідером нації? Безперечно. Я впевнений в своїх силах, а мої слова ніколи не розходилися з ділом. Я буду битися за кожен голос, як Д'Артаньян бився за паризьку прописку. Бачите, я вмію фехтувати, тож добре знаюся на питаннях оборони. Я вмію плавати, а отже, як політик, буду непотоплюваним. І зможу відродити в країні рух водного транспорту, навіть на річці Либідь. Я навчився перелітати всі неінклюзивні перепони, тож швидко розберуся з проблемами української авіації. Я вже бував на Сейшелах і вдруге навряд туди поїду, тож ЗМІ доведеться довго шукати на мене компромат. Нарешті я на Сейшелах. Пройдуся місцями бойової слави ГПУ. Хоча на Мальдівах я ще не бував, але туди поїде Дмитро Інкогніто, а не я. Як звичайна людина, я їжджу громадським транспортом, але як справжній політик, люблю знімати про це звіти. Щоправда, в метро я все-таки їжджу з охороною. Я знаю, що всі політики не люблять журналістів. Не любитиму і я. Щоб ефективніше їх переслідувати, я навіть навчився водити машину. А давай тепер доженемо оператора по полю, він буде втікати, а ми будемо за ним ганятися. Це жорстоко, але давай. Давай, поїхали. Не сумнівайтеся, я чистий і щирий перед вами. У мене навіть проводили обшук, але, на щастя, нічого не знайшли. Хто на главу бобік, не вже це я, на главу міліцейський бобік. А ще я навчився непогано танцювати. І не осоромлю Україну на Віденському балі. А ще я продовжу боротися за інклюзивність в нашій країні, щоб було менше перешкод, незручностей та нерозуміння. А ви нарешті змогли пояснити значення слова «інклюзивність». До речі, напишіть в коментарях, як ви розумієте це слово. Руки досі трясуться від перерізання стрічок. Та важка робота президента. Але краще б щось про інклюзивну освіту розповіли. Це ж важливо. Давай розповімо. В наступному сезоні. А поки є час до наступних випусків і вам цікаві теми інклюзивності, для вас працює ціла громадська організація «Доступно.UA». Ми постійно висвітлюємо нові теми, розказуємо про проблеми та перемоги. Заходьте до нас у Фейсбук, приходьте до нас у гості. Всім будемо дуже раді. Якщо ви не Зердокс 88-89, який хейтив мене в коментах, я тебе не люблю. Жуй сраку!